Народний фронт наполягає на подальшому посиленні обороноздатності і національної безпеки. Україна є єдиною в Європі, то вже кілька років поспіль виділяє понад 5% ВВП на потреби оборони і нацбезпеки. Цей стандарт запровадив ще уряд Арсенія Яценюка. Минулого року через безвідповідальність одних парламентарів та свідому роботу на ворога інших ми провели спецконфіскацію і мали проблеми із забезпеченням оборонного замовлення. Цьогоріч Народний фронт не допустить, щоб армія не дотримала нової і відремонтованої техніки, щоб розробки новітних озброєнь простоювали тільки тому, що комусь байдуже, а хтось відверто саботує. Наше завдання у перспективі найближчих років – вийти на такі параметри оборонного комплексу, коли Україна гарантовано зможе завдати агресору непоправних і масштабних втрат у відповідь. А тому будь-які спроби засягати на наш суверенітет будуть позбавлені найменшого сенсу. Минулого тижня ми зробили сильний крок у напрямку до зміцнення сектору гуманітарної безпеки. У першому читанні було ухвалено надважливий законопроект про квоти для української мови на телебаченні. Мусимо розуміти, що цей законопроект не так про телевізійні шоу або фільми на каналах. Це боротьба за національну свідомість. Найвисокотехнологічна зброя буде брухтом, якщо нація не здатна обороняти свою гідність і свободу.